Геть від Москви чи подалі від Європи, уперед чи назад. Від парламентських виборів у Словаччині залежить не лише найближче майбутнє цієї європейської країни, а й відносини між Братиславою і Києвом. Досі Україна могла розраховувати на підтримку Словаччини. Президентка країни Зузанна Чапутова неодноразово зустрічалася із Володимиром Зеленським та завжди демонструвала прозахідну позицію. Україна мала підтримку і словом в Генасамблеї ООН чи на засіданнях ОБСЄ, і ділом, отримуючи зброю. Ми постачаємо в Україну оборонну систему С-300 і засоби розмінування, а найближчими днями надамо гаубиці. Однак президент не монарх і вирішує далеко не все. Адже є іще уряд, і зараз очолити його може проросійський корупціонер Роберт Фіцо, який рукостискається з Путіним та обіцяє після перемоги на виборах не дати Україні жодної кулі. Ми країна, яка за мир, тому не відправимо в Україну жодного снаряду, і ми будемо наполягати на тому, щоб Європейський Союз використав всю свою вагу та підтримав мирні переговори якомога швидше. Опоненти відкрито звинувачують Фіцо у співпраці з Росією. Кажуть, через його партію Кремль намагається впливати на вибори у Словаччині. Однак політик лише віджартовується перед журналістами. Мені подзвонив президент Росії і запитав, чи хочемо ми 30 або 40% на виборах. Я сказав, що не треба допомагати, ми тут самі будемо маніпулювати, але все ж кілька мільйонів були б корисні. Роберт Фіцо вже був прем'єром Словаччини і за плечима в нього кілька корупційних скандалів, через які мусив піти у відставку. Але тепер знову може очолити уряд. Його лівоцентристська партія «Курс соціальна демократія» наразі лідирує в опитуваннях, у неї 20%. Це проросійський електорат, який вірить в так званих українських фашистів і всіляко підтримує Росію. Пропаганда Кремля у Словаччині досить потужна. Лише 40% словаків вважають Росію агресоркою, а 69% – проти надання Україні військової допомоги. Роберта Фіцо часто порівнюють із Віктором Орбаном, одіозним прем'єром Угорщини. І недаремно, риторика цих політиків дуже схожа. Віктору Орбану вдалося принаймні ускладнити ухвалення санкцій проти Росії. Навіть зараз він вимагає деяких винятків із персональних санкцій, деяких людей звідти виключити. Роберт Фіцо буде робити те саме. Найкращий сценарій для України та й для Словаччини – перемога Міхала Сімечка. Він цілковита протилежність Фіцо. Молодий, проєвропейський, прогресивний. Якщо електорат Фіцо – люди з поганою освітою та пенсіонери, то Сімечка підтримує. Моє молодь. Його проєвропейська центристсько-ліберальна партія «Прогресивна Словаччина» на другій позиції та має 17%. Міхал Сімечка – віцепрезидент Європарламенту. У разі перемоги обіцяє і надалі підтримувати Україну у війні з Росією. Ці вибори – це насправді вибір між поверненням у минуле, яке нам пропонує пан Фіцо, шляхом до міжнародної ізоляції та, можливо, сувом нашої зовнішньої політики на Схід, або ж вибір для розвитку демократичної Словаччини всередині країни та водночас активної частини Європейського Союзу та Північно-Атлантичного Альянсу. На третьому місці із 13% центристська політсила «Голос» на чолі з Петером Пелегріні. Вона раніше відкололася від партії Роберта Фіцо. Сам Пелегріні також вже встиг побувати в прем'єрському кріслі і нині, принаймні на словах, дистанціюється від проросійської позиції своїх колишніх однопартійців. Він не проти допомоги українцям, втім водночас зазначає, що словацький народ потребує вдвічі більше такої допомоги. Хай там як, жодна з політсил, кажуть експерти, не зможе набрати достатньо голосів, аби сформувати уряд самотужки. Відтак, навіть після перемоги на виборах, їм доведеться шукати союзників для створення коаліції. Владислав Політ, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».